цілком, так і короткі. Ну, зовсім ясне питання. Тобто, де би ви бачили зустріч двох таборів, табору протестувальників і табору охороняльників? Ну, із тих 280. Вони не для того стоять, щоб з кимось зустрічатися, вони охороняють. Якщо ви кажете про уряд, то з ним теж ніхто вже зустрічатися не буде, він вже себе скомпрометував тим, що спричинив побиття дітей. Я знаю, але в нас зараз йде така... З ними вже ніхто домовлятися не буде. Так, але в нас просто зараз така трошки трольна трансляція йде. Я там походив, потролив охороняльників. Ну, охоронцями я не можу їх назвати. Можливо, вони просто стоять і не випускають їх звідти? Ви не задумувались? Думаю, що ви може... за гроші їм поїхали. Стоять, їм сказали стояти, вони стоять. Їм задоволені. Насправді їм без... нема ніякої різниці. Випускати. Їм однаково де стояти. Їм дали... Вони просто звикли стояти і вони стоять. Їм наказ дали, вони стоять. Мені здається, що їх теж треба зрозуміти, тому що вони, як-не-як, вони давали присягу виконувати свій наказ. І якщо вони просто почнуть перебирати, який наказ виконувати, а який наказ не виконувати, то це вже не буде армія. Друге питання... Але ж таке питання, вони не зобов'язані думати їм? Зобов'язані. І є такий закон, що не можна виконувати злочинних наказів. Так, так, але ж їх не вчать думати в їхніх інститутах. Їх вчать фізична підготовка і стояти, як вони звикли стояти. Це дуже дискусійне питання. Якщо буде в силі під час, наприклад, якогось... де міліція справді працює на народ, наприклад, сталася якась надзвичайна ситуація. Так. Потрібна допомога МЧСників. І нам потрібна їх допомога. Нам потрібні їхні скоординовані дії. Скоординовані якимось одним, якоюсь одною думаючою і професійною головою. Тобто, щоб вони діяли разом і могли нам допомогти. Ну, тобто, одна... Якщо кожен почне думати про якісь надзвичайні ситуації, якщо кожен почне думати сам за себе, то гірше буде тільки тим людям, яким вони мають допомогти, тому що для спільного результату потрібні координовані дії, а поки що люди не можуть думати однаково. Але друге питання, я не договорив, на рахунок того, вони мусять виконувати наказ свій, так, це їхнє зобов'язання там стояти зараз. Друге питання, що вони не зобов'язані виконувати наказ, якщо, не дай Боже, їм скажуть піти на народ. От тоді вже потрібно думати, і тоді потрібно виконувати Конституцію, де написано, що злочинних наказів вони виконувати не зобов'язані, але повинні захищати народ. Така моя думка. Але яка кількість думаючих голів має бути в пропорції на недумаючі голови, які там стоять? Я бачу, що у вас такий трохи тролінг. У нас не такий трохи тролінг, у нас жорсткий тролінг. А від кого ви, Спільне ТВ. Спільне ТВ. В майбутньому оцих структур не буде. Коли свідомість людини збільшиться, як нас вчили, коли ми йшли за комунізм. Коли свідомість людини збільшиться, то не потрібні будуть ці цілі структури. Люди будуть себе контролювати. І так буде. Ми до цього не доживемо, але наші правнуки, ми до цього і доживемо. Розумієте, справа така, що от внутрішня система, МВС і так далі, у нас повністю прогнивша. У нас єдиний вихід – це грузинський варіант. Це ідеальний варіант, міняти, як на мене. Всіх. Так, всіх звільнити, набрати нових. Був один єдиний шанс, але вибачте, той прищавий зрадив всю Україну, всю державу. Але, як на мене, є ще кращий, є ще краща методика, її зробили в Сингапурі. Там за крадіжку відрубують руку по кість. Раз і відрубали руку. І людина, яка ходить без одної руки, їй дуже складно влаштуватись на роботу. Це правда. Правда. А за другу крадіжку відрубують другу руку до цього. Але коли людина без двох рук, то їй простіше виїхати в якусь іншу країну, бо вона вже реально ніде не може влаштуватись. Я чую, що там штрафи великі. Там штрафи, от кинув недопалок, 500 баксів штраф. Кинув недопалок в урну. І він випав з урни, штраф платить той, хто не прибрав урну. Перейшов дорогу не в тому місці, штраф 500 баксів. Перш за все, свідомість людей потрібно змінити. Я був в Сингапурі. Свідомість виростає відразу, коли ти розумієш, що нема машин. І стоїш на дорозі і чекаєш червоне світло. Бо ти знаєш, що якщо ти підеш, чекаєш зелене світло, ти знаєш, ти зробиш крок червоне, тебе оштрафують на 500 баксів. А якщо тебе не оштрафують, то оштрафують потім того, хто мав за тобою слідкувати і тебе штрафунути. А тільки тепер, його штрафунуть не більше. А подумаємо тепер, що буде, якщо в нас в Україні таке заведуть. Ви стали на світлофорі і думаєте, що зараз я піду і буде 500 доларів штрафу. А ладно, все рівно, хто там той штраф візьме. Ні, так штрафи беруть, тому то й справа. Чи можна організувати в нас так, щоб штрафи брали? Можна, не було хабарів.
Можна, там... тому що якщо хабар, то відрубають руку. А, може не знайдуть, дати хабар. Найдуть! Дати хабар. Та однаково, ну, ніхто не захоче брати хабаря, якщо він буде знати, що от є 100 тисяч баксів, є рука. Є шанс, що я візьму і я лишусь без руки. Ви пропонуєте хабар даїшнику у Борщі, у Грузії. Так, будь-хто. Ніхто не дасть. У нас сержант нещасний, дорожня патрульна служба, він отримує набагато більше кошти, чим отримує якийсь там, умовно кажучи, начальник карного розшуку. Так. Це ж парадокс. В європейських державах патрульна служба – це ніби як покарання, а в нас патрульну службу сума від 5 тисяч доларів, щоб влаштуватися. Якщо той даїшник дає 5 тисяч доларів, на чого він розраховує? Ну, звідки тоді треба починати? Звати? Якщо прослідкувати про даїшники, які в них будинки, які в них автівки? Можливо, треба, щоб даїшники стояли без рук, щоб в них просто палички були примотані. Прикордонники наші. Чому? Умовно кажучи, я частенько їжджу за кордон. Вигідніше дати на митниці прикордоннику в кишеню, ніж ці гроші пішли в державі. Подивіться, польські митники. Але ж ви, якщо ви даєте хабар, то ви тим самим підтримуєте їх. Можливо, важче переступити. Важче. Я, наприклад, останній раз заплатив штраф 860 гривень. Два рази штрафунули, от одночасно, ну, два рази порушив в один той самий момент. Два рази по 430 гривень. І я заплатив 860. І коли ти віддаєш такі бабки за ніщо, фактично, для того, що думав, швидше доїду додому там на 30 секунд, щоб не стояти на світлофорі, і підрізав 3 години ночі на червоне світло міліцейську машину з мігалкою. Ну, такий типу тролінг, але я розумію, що треба заплатити це із своєї кишені, втратити ці гроші, щоб в голові в себе щось відклалося. Щоб наступний раз не збити якусь людину там, чи якусь іншу халепу не втратити. Це допомагає. Так само і з цими податками. Не варто давати хабаря. Розумієте? Ну, я зізнаю. Тому що не знає своїх прав. Ти читаєш одне, коли... Ну, то треба почитати правила. Заїжджаєш на митницю, там з прикордонником починаєш сперечатися, тобі відразу на червоний коридор і переривають машину, це забере набагато більше часу. Ну, я розумію, але всіх вони не можуть кидати на червоний коридор. Тому що тоді буде один єдиний червоний коридор. А якщо буде один червоний коридор, то він вже не буде червоний. Як зробити із червоного коридора ще більш червоніший? Ніяк. Будуть пускати всіх на загальну цю. Тобто ця система, її треба змінювати. А якщо її змінювати, треба просто діяти їхніми методами і тролити їх. Зараз я потролив трошки охоронців, зараз ще походжу потролю мітингувальників і піду потролю політиків. Я дуже хочу підійти ще раз до, як ж її прізвище? Щоб влади нас частіше і щоб знали, що як хтось порушив, то покарання не відворотне. Так, ну, от в Сингапурі, там покарання невідворотне, і вони знають, що є людина, яка відрубає тобі руку за крадіжку. Ти сам научишся думати. Так, ти перестаєш думати, ти просто стаєш нормально. Хоч не думати, хоч його, це ж такий тупий, ви думати. Так, добре, йдемо далі. В Гуглі працюєте, чи у вас просто кепка така класна? Я, як громадський активіст, в Гуглі також. Там, по деяким проєктам. Тут в нас в Україні? Що? Тут в нас в Україні? Так. Ну і в Україні, і для міжнародних. Це громадського? Так. Ну, не громадський, а спільно ТВ. Громадський я поважаю. Дивлюсь часто. Ну, не громадський телебачення, спільно ТВ. От, фактично, аналогічно до громадського, тільки цілодобово і не зі студії, а... Із живого спілкування. Частин. Так, ми трошки тут затримались. Зараз будемо рухатись на Майдан. Стройська академія. Прикольно. Майдані. Що? Ага, зараз. О, цікаве графіті. Я просто всі графіті колекціоную, тому треба буде пройти і
відфоткати це все, поки воно ще є. До речі, а пам'ятаєте, в 2004 році на Майдані, на головпоштамті були графіті, це знову піднімемо тему графіті, було промальовано на всіх стовпах дуже багато-багато написів. А потім настав якийсь 2006 чи 2007 рік, ну, по-перше, після революції відразу позмивали ті всі графіті і лишили один стовпчик, який був закритий склом, де ті графіті лишились. Але на тому стовпчику чомусь кількість графіті і їхня автентичність, я би так сказав, зменшилась в разів 5. Були прибрані певні гасла, були прибрані певні написи неполіткоректні. Але у людей лишились фотографії. Люди, дивіться, все, що тут відбувається, треба зафіксувати, щоб потім політики і різні діячі, і правоохоронці не могли сказати, що ні, це було так. А ми кажемо, ні, насправді це було не так. Ось, подивіться, у нас є відео, у нас є фото, у нас є справжні люди, які там були. Давайте це все збережемо для себе і для дітей своїх, якщо є, буде. Так, я наближаюсь до Майдана. О, до речі, ще з історії Києва. От, отут, от ви бачите, оця от іде забудова. От машини запарковані, і тут нічого немає. От, в 90-х роках, от вже деревами так гарно все поросло, бачите, які дерева. От, здорові, от цих дерев не було колись. От в 90-х роках тут почала будуватись будівля, і вже навіть поверха до 4-го була збудована для Академії наук України. Але потім хтось захотів побудувати тут висоточку. Це діло все віджали тихесенько. Поставили оцей красивенький плакатик, який вже, до речі, висить років зо два. Тому що його не міняли. І все начебто так чудово і красиво. Зараз подивимось. Я думаю, що пройти тут не вийде, але через паркан я спробую зняти. Це просто так. Ліричний відступ. Там колись була будівля, ну колись, два роки тому вона ще була, будівля для Академії наук України, яку знесли, щоб побудувати висотку. Тобто це оцей олігархічний клановий режим потрошки віджимає землю. Будівлю почали будувати ще в початку 90-х, потім будівництво було декілька, ну як, майже 10 років заморожене. І оце десь два роки тому його все. Як ви знаєте, є зараз на справі можливість ліквідувати цей злочинно-клановий режим олігархічний? Ні, нема. Це моя особиста, суб'єктивна точка зору. Що робити? Чому нема? Тому що треба, щоб... ну, народ, я зараз можу висловлювати свої суб'єктивні думки. Просто ми в ефірі зараз на Спільна ТВ. Я як оператор, суто як оператор, як громадянин України, просто і в індивідуальному порядку, зараз це скажу, на мою суб'єктивну точку зору, щоб ліквідувати цей режим, щоб ліквідувати і, ну не ліквідувати, скажімо так, позбутися в певній мірі цього режиму, то треба, щоб ті, хто виступає з тієї сцени, яка знаходиться навпроти стели, хоч трошки почали думати своєю головою. І думати не про піар, не про те, щоб як себе подати, бо вони навіть себе ж подати не можуть нормально. Ну поставте світло, щоб вас ввечері можна було зняти. Ні, стоять. Ну їм світло на сцені, вони думають, о, нам світло, значить нас їх бачать, як страуси. Тільки хай страуси не в асфальт голову забивають, а от в київську трубу.
бунтівку, то може хоч якісніше буде. Так зразу 10-го може і заб'ється щось в ту голову. Головне, це розуміють всі люди, з ким я. Люди розуміють, але так. Але розуміються не всі лідери. Там, бо може їх не вчили, то може в них думалка працює трошки в іншу сторону. А от ви пам'ятаєте, вчора Фаріон виступала? От знаєте, що мене реально вбило? Давайте, може, підемо з містка, хоча ні, підемо знизу. Мене вбило, коли виходить на сцену Фаріон і каже, ті, ну, я думаю, що запис залишився, може там не зовсім дослідно, не зовсім дослівно, але запис є. Ті студенти аполітичні, які стояли на Майдані під стелею, це провокатори. Уявляєте, народ? Фаріон сказала вчора, ми, ті, хто стояли, ми провокатори. Круто, ви дивіться, що ми напровокували тут. А потім виходить якесь ЧЕ, чи ні, не ФЕ, скажімо. УГЕ, так. І починає щось втирати, що воно щось там, щось. А ну, давайте зараз, гордості. Вони просто грають крапленими картами. Та вони не грають, вони просто зливають зараз все, що там є. Ну, не все, що є. Ну, це моя суб'єктивна точка зору, можливо, я помиляюсь. Кожен думає про себе, але... Коли це глядає, такі всі стоять, які насправді вірять і сподіваються. Вірять, принаймні, ну, не їм, ясна річ, а вірять в ідею ту, яка, от, як ви кажете, ліквідувати клановий режим. Це, можливо, олігархічний. От, але що їх черговий раз можуть знов кинути. Це найбільше висмучує. І, в принципі, до того йде так, як ми бачимо, реально нема шляхів від того, від якось вирватися. І то, що людей просто не жаль, не обманули. От, але просто дивіться, це моя суб'єктивна точка зору була, здебільшого, ну, просто через те, що у нас таке трольне включення, то це не тролинг, це просто думки в голос. В подальшому ми просто продовжуємо транслювати і показувати фактаж, реальні дії, то, що відбувається, без ніякої цензури, цілодобово. А просто такий ранішній трольний прогулянковий зйомчик. От, ідемо ще зараз зробимо панораму з Майдана і підемо на генератор заряджати собі батарейки. Можна, до речі, писати в коменти, які піднімати теми. Будемо їх піднімати. Хотів заграти. Виглядає майже як хештег. О, прикольна наліпочка, до речі, я таку ще не бачив. Є банда, яка розповідала, як готуються до вільнюса, а ще є, яка розповідає про те, як розповідали. Ну, це трольне включення, чуваки, так що ви розумієте, що я зараз іду і тролю, і буду тролити, тому що хто не тролить, той москаль. Сталін об'єднав Україну, а Янукович доведе Україну до Європи. Нормально? Ой, бідненькі політики, їх дурили інші політики. Чуваки, ви чуєте, як гонять, а? Може мені теж відсипить, що він курить? Бідного надурили політики. Та блін, а що ви там робите, якщо ви не знаєте, що вас дурять? Комуняки надурили вчора. Ой, нас надурили комуняки. Ой-ой-ой, ми білі пухнасті такі, нас бідних надурили. Ану, студенти, ану давай. Там перескочити головний
Так само протестували, пам'ятаю, як ми тут в 90-му році виходили, намети ставили, студентська революція, ми не могли так само теперішні студенти. Ну, студенти вийшли, їх вигнали мінти, а ви що зробили, політики? Ви стали собі на сцені і стоїте там, махаєте прапорцями. І що далі? Отже, студенти ну вийшли, так. От знову, чуєте, демагогія. Ви останні три дні чули якісь нормальні ідеї, які йдуть зі сцени від політиків? Я не чув. Ну, можливо, чув там декілька, але цей відсоток. Вночі ви бачили всі, що вони витворяли. І оце криваве побоїще. Ота кривава ялка, оте криваве побоїще. Чуваки, у вас такі партії. Де ви були в ту ніч? Де? Давайте кожен задумайся. Де були Тягнибок? Де були Кличко? Де були інші? Де була Батьківщина? Де? Де були в ту криваву ніч ці всі діячі? Вони можуть самі сказати де? Я не бачу тут реклами Хортиці. Ні, немає реклами Хортиці. Де вони були? Святкували щось? Наступний день Майдана? Ранок? От бачите, отак от рукою махає. Більше, більше, більше. От. Ага. Знали наскоком, вони зробили, ми бідні, такі хороші. Коротше, зараз все, будемо переключатися на основний канал, транслювати то, що є, а потім я буду робити включення і цей. Буду ходити тролити далі, це все чудо. Все, перепідключаємось. Та не вимикай, ти просто стартуєш свайф і цей. Стартуй. Стартуй, мене автоматом вибиває. Я ж казав. Право! До перемоги! Право! До перемоги! Право! До перемоги! Право! До перемоги! Отак виглядає наша техніка. Мобільно. Зараз нам Іллєнко розкаже. Страшно. Зовсім не так, як...